Пункт пропуску на українсько-румунському кордоні у Яблунівці не просто перспективний, а й цілком реальний. Про це пише перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Цитую: «В області лише три діючі пункти пропуску між Україною та Румунією. Ми прагнемо співпраці з нашими сусідами і робимо все можливе для поглиблення транскордонних зв'язків. Водночас обговорили перспективи відкриття пункту перетину «Біла церква» з Сігіту Мармацієй, для будівництва якого Закарпаття вже робить реальні кроки. Зокрема, виготовлення детального плану і території відведення земель». Кінець цитати.